Амбулаторія європейського зразка вкрай необхідна для сільського населення, адже тепер лікарі матимуть змогу надавати медичні послуги якісно та швидко. Під час відкриття нової лабораторії на Роменщині жителям Синівки показали, до яких кабінетів вони звертатимуться за медичною допомогою. Гарне приміщення, дуже гарно зроблений ремонт, тому то не тільки за себе, а хочу сказати і для своїх жителів, від своїх жителів, що дійсно ця лікарня заслуговує на велику увагу, на велику шану. В амбулаторії працюватимуть лікар та дві медсестри. Кабінети оснащені кушетками, столами та необхідним медичним обладнанням. Куплені телемедична апаратура, закуплені біохімічний аналізатор, де яким буде робитися холестерин, закуплений гемоглобінологічний аналізатор, де буде робитися до 24 показників крові. На виклики виїжджатиме новий службовий автомобіль. Амбулаторія обслуговуватиме 16 населених пунктів у радіусі 17 кілометрів. Вірте мені, скільки б там не жило людей, а люди потребують уваги, потребують медичного обстеження і медичної допомоги. Тобто сьогодні лікарня, автомобіль, який є, дадуть нам можливість підійти більш з розумінням до цієї проблеми. Проєкт реалізували у рамках президентської програми «Велике будівництво», вклали кошти з державного та місцевого бюджетів. Більше 9 мільйонів витрачено, всі кошти, як ви бачите, витрачені досить ефективно, гарний зроблений ремонт, закуплене обладнання і, відповідно, є всі умови для того, щоб надати вчасно і кваліфіковану медичну допомогу. За цією ж програмою до кінця навчального року мають завершити ремонт Вільшанської школи. Залишилося зробити вентиляцію, підвальне приміщення, закупити обладнання. Буде освоєно близько 15 мільйонів гривень, із них 13,5 мільйонів гривень буде виділено із Державного фонду регіонального розвитку. Цього року програма «Велике будівництво» спрямована на відновлення соціальної інфраструктури. На Сумщині планують відремонтувати понад 10 медичних установ і освітніх закладів. Новини СТС.